Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Сьогодні зупинимось коротко на філософських поглядах, уявленнях та вченнях представника німецької класичної філософії Іоганна Готліба Фіхте. Роки його життя 1762-1814. Іоганн Готліб Фіхте – представник німецької класичної філософії, творець нової форми ідеалізму, спекулятивного трансценденталізму, який виявився близьким до філософського вчення Спінози, якого Фіхте вважав своїм антиподом, ніж до Канта, котрого проголосив своїм вчителем. Онтологічні основи Фіхте пов'язані з обґрунтуванням вихідного пункту його філософського вчення – поняттям «я». Першоосновою всього сущого Фіхте саме і проголошує мисляче «я», із якого виводиться весь зміст мислення та чуттєвості. Іншими словами, сутність критичної філософії Фіхте полягала в тому, що в якості першооснови всього сущого приймається абсолютне «я» як абсолютно безумовне і нічим більш вищим не може бути. У свідомості треба шукати не те, що міститься в ній, не факти свідомості, а саму свідомість, її сутність, її найглибше ядро. Це за Фіхте є самосвідомість. Об'єктивну реальність Фіхте розглядав як не я, що існує як похідне від мислячого я. Я відрізняє себе від себе і від себе ж самого у вигляді не я. І з цього протистояння починається розгортатися зміст цієї реальності «я». Насамперед, це просторово-часові окреслені дії. Реальність «я» – це крапка. Його відхід від себе – лінія. Заперечення лінії – площина. Рух площини – об'єм. У галузі гносеології Фіхте займав позиції класичного суб'єктивного ідеалізму, вважаючи, що пізнання Всесвіту треба розпочинати зі з'ясування процесу існування свідомості та самосвідомості. За вченням Фіхте з чистого «я» повинна бути виведена не тільки форма знання, а й весь його зміст. Отже, природний світ. Тобто, з діяльності «я» пояснюється вся повнота реальності. Весь світ, що оточує людину. Весь світ становить не «я». У процесі освоєння «я», не «я» досягається його тотожність із собою, але воно не може бути досягнуте впродовж обмеженого часу, а є ідеалом, до якого протягом усього історичного розвитку прагне людство. Методологічні позиції Іоганна Фіхте полягали в обґрунтуванні того,
що свідомість та самосвідомість становить предмет філософії як загальнозначимого достовірного знання. Фіхте обґрунтовував філософію як вчення про науку. Вихідним пунктом філософії Фіхте є теза про автономність «я». Воно утверджує себе як таке в акті самосвідомості. «Я» у Фіхте ґрунтується не на акті мислення, а на вольовому зусиллі, дії. Принципом теоретично діючого, чистого «я» є нічим зовнішнім незумовлене, спонтанне утворення чуттєвого змісту. Разом з тим Фіхте підкреслював, що в емпіричній свідомості, яка усвідомлює результати діяльності чистого «я» і вважав її чимось чужим, усвідомленням самого себе пов'язується із зовнішнім досвідом. На вершині всієї теорії наука-вчення стоїть положення «я» подається як визначення через «не я». Тобто усвідомлення чогось зовнішнього передує усвідомлення самого себе. Прагнучи знайти загальну основу для духовного світу, «я» і зовнішнього світу, що оточує людину, Фіхте ставить завдання вивести з «я» існування і всі визначення «не я». Термін «я» є виразом нашої духовності взагалі. Воно є його чистою діяльністю. Будь-яка діяльність передбачає не тільки її носія, але й предмет, який йому протистоїть. Тому «не я» – другий принцип наука-вчення. Іншими словами, «я» – теза, «не я» – антитеза, заперечення. Третій принцип вчення про науку є діалектичною єдністю тези і антитези, синтез «я» і «не я», тотожність суб'єкта і об'єкта. Конкретизуючи поняття «я», Фіхте вважав, що з одного боку «я» – неконкретний індивід з притаманними йому волею і мисленням, а з другого – «я» – це людство в цілому, тобто абсолютне «я». Взаємовідношення індивідуального «я» і абсолютного «я» характеризує процес освоєння людиною середовища, що оточує її. Індивідуальне і абсолютне «я» то збігається і затожнюється, то розпадаються і розрізняються. А ця пульсація збігів розходжень є основним ядром діалектики Фіхте, рушійним принципом його системи. Ідеал усього руху, розвитку полягає в досягненні індивідуального і абсолютного «я». Але досягнення цього ідеалу неможливе, оскільки привело б до припинення діяльності, яка за Фіхте абсолютна. Тому вся людська історія – це лише наближення до ідеалу. Фіхте залишає дух спостерігати самого себе в той час, коли він діє.
Я зобов'язаний робити спостереження за своїми інтелектуальними діями в той час, коли воно виконує їх. Думка підслуховує себе саму в той час, як вона мислить, стаючи все зрозумілішою і зрозумілішою, поки нарешті не буде зовсім готова. Ця операція, іронізували сучасники, нагадує мавпу, яка, сидячи біля вогню, варить у мідній каструлі свій власний хвіст. Проблема людини. Проблема людини розглядалася Фіхте з позицій суб'єктивного ідеалізму. У людині вирішальну роль відіграє її самосвідомість, ядром якої є розум та воля, які забезпечують людині свободу, незалежність від косного «не я». Над людиною не може бути нікого і нічого, окрім закону та його земного втілення держави. Усякий, хто вважає себе володарем інших, сам раб, підкреслював Фіхте. Моральне завдання людства, вважав Фіхте, це перетворення природи і суспільства. Людина повинна зробити природу і суспільство ідентичними із собою, зі своєю внутрішньою природою, самоусвідомлюючої істоти, яка здатна перебороти умови своїх спонукань, інстинктів. Удосконалення самого себе через вільне використання впливу на нас інших і вдосконалення інших шляхом зворотної дії на них, як на вільних істот. Ось наше призначення в суспільстві. Стосовно природи моральним завданням людини є знищення початкової природної визначеності предметів пристосування до тих предметів таким чином, щоб стало наочним те, що вони є дзеркальним образом людини, на яких вона залишає свій слід. Завдяки цьому вона позбавляється смерті, оскільки через дію переходить межі людського індивіда і продовжує себе в наступних поколіннях. Проблеми суспільного розвитку Фіхте розглядав під впливом французької буржуазної революції, яка в той час була предметом всезагального інтересу і обговорювалась в Німеччині, як і між іншим в усій Європі. Спочатку вона викликала піднесення, яке в подальшому, по мірі зростання терору, мінялось на несприйняття та осуд. Фіхте захищав право громадян на свободу мислення як одного із невід'ємних прав людини, яке становить важливу умову духовного розвитку людини та суспільства. У цьому зв'язку Фіхте розглядав деякі питання права та держави. Стосовно суспільства, Фіхте виходив з ідеї, що в історії повинна конкретно реалізуватися така ж рівність, яка належить людям, бо кожна людина сама в собі мета. Реальне втілення рівності відчувається через спонукання до ідентичності. Люди, які абстрактно
у плане своєї самоцільової цінності рівні повинні реалізувати цю свою абстрактну рівність і в своєму бутті, в якому між ними існує різниця і в силі, і в здібностях, і в становищі, і в таланті тощо. Тенденція до взаємного впливу або суспільне спонукання прагне не до субординації, а до координації, тобто до конкретної рівності, взаємності. Це і є мета історії. Аксіологічні орієнтації Фіхте знаходились в орбіті боротьби проти феодальних порядків в ім'я розуму та свободи. Тільки та людина вільна, яка хоче, щоб все навколо неї було вільним. Фіхте всього в житті досягав своєю діяльністю, працею, самовизначенням. Філософ був послідовним, він сам жив так, як вчив жити інших. Праксіологічні позиції. Праксіологічні позиції Фіхте визначалися його власним владним і рішучим характером, який генетично дістався йому від матері. Фіхтевський авторитаризм, нетерпімість до інакомислячих та впевненість у своїй правоті породжували чимало опонентів, заважали йому працювати на адміністративних посадах, наприклад, ректора Берлінського університету. Разом з тим, в окупованому наполеонівськими військами Берліні Фіхте читав свої знамениті промови до німецької нації, в яких він закликав німців до національної самосвідомості, збуджували їх до єднання в боротьбі проти окупантів. Це був громадянський подвиг, що вимагав великої мужності. Висновки до інформації щодо Йоганна Фіхте. Перше. В якості першооснови і рушійної сили всього сущого Фіхте проголошував абсолютне «я». Це за Фіхте є самосвідомість. Об'єктивна реальність як «не я» розглядається похідною від мислячого «я». Друге. Філософію Фіхте розглядав як вчення про науку і ставив завдання вивести з «я» існування «не я», тобто об'єктивної реальності. Третє. Самосвідомість, воля та розум проголошувалися рушійною силою розвитку людини. Четверте. Закони природи є рушійною силою всього сущого. Держава є земне втілення цих законів. П'яте. Моральне завдання людства – це перетворення природи суспільства у відповідності зі своєю внутрішньою природою, самодосконалюючої істоти. Шосте. Людина безсмертна. Завдяки самовдосконаленню вона позбавляється смерті, переходить межі людського індивіда
і продовжує себе в наступних генераціях. Сьоме. Мета історії зафіксована. Реалізація конкретної рівності людей. Тільки та людина вільна, яка хоче і робить це можливе, щоб всі навколо були вільними. Філософ був послідовним, він сам жив так, як вчив жити інших. Восьме. В окупованій наполеоновськими військами Німеччині Фіхте закликав німців до національної самосвідомості, збуджував їх до єднання в боротьбі проти окупантів. На цьому зупинимось. Нехай усім щастить. До наступної зустрічі.